А должно быть. Сьогодні наша вулиця відкрита. Відкрита вона була після реконструкції, після
и, значит, дом укриття. До цього моменту, до 2017 року, ця вулиця була перекрита. Значить, вона була перекрита на підставі результатів обстеження. У 2015 році департамент транспортної інфраструктури КМДА виїхав та встановив дієве стеклеження, що у 2015 році дорога, яка була без покриття, значить, один бік з машинопотік склав 243 авто на годину. Тобто було рішення Святошинської адміністрації з мешканцями перекрити цю дорогу, зробити її пішохідною. Вона була до 2017 року пішохідна, всі їздили, всі спокійно жили. Значить, навіть незважаючи на те, що Ірпінська траса зайшла на масив. Зараз по Ірпінській трасі їде частина Варшавської траси, там на сьогодні, як мені відомо, вже поїхала і Житомирська траса. Бо в Київ легше попасти, це селі Стоєнка повернути на Ірпінь і заїхати через масив Новобілич в Київ потрапити. Значить, останніми днями вже наблюдається по дорозі, значить, по Бухівській, рух час пік, це, значить, кожні 10-15 секунд приїжджає автівка. Тобто на сьогодні вже 240 до 250-300 авто на час проходить по вулиці, яка за замірами складає до 5 метрів, місцями 4,92. Тобто дорога не витримує норм ДБНів і не витримує по нормам тротуарів. Тротуари до 50 см при нормі 1,50 м для такої дороги. Значить, напруга ця наростає. І ми теж підтримуємо, підтримуємо громаду наших районів, що в зв'язку з тим, що є вже побудовані новобудови, і вони ще добудовуються, населення району збільшується. Крім того, збільшена, значить, Ірпінська траса, яка зайшла на район, вона не пішла поза межами району, це було передбачено планами, а вона зайшла на район, і весь потік розсасується у нас на районі. Значить, ми теж просимо вас, щоб ви підтримали будівництво дороги від перехрестя Волоховського під Лісна до перехрестя Єфремова-Чорнобильська. Це один із шляхів, який зніме ту напругу, яка зараз виникає. І, значить, для новобудови теж відновити покриття дороги по Новомовичі, щоб зменшити машинопотік через приватний сектор, через масив Новобілич. І просимо вас надати доручення департаменту транспортної інфраструктури ФОКІ. Не здана вулиця Бухівська, бо там відновлено покриття, але вона не здана в експлуатацію, наче не добудована. А вже їде і Ірпінь, і наші масиви їде. У мене є фотографії, щоб ви могли побачити, якщо це можливо, стан, яка ця вулиця, як йдуть люди, якщо вам це цікаво. Тобто, от це наша вулиця, по якій зараз відбувається рух 250-300 авто на годину час пік. Вона пішоходна, вона коротка між двома населеними. Фактично, поки не буде відновлена транспортна інфраструктура на дорозі, поки ця дорога не буде облаштована і дощовою зміною каналізації, засобами зменшення групи автомобілів, просимо її перекрити або обмежити. Стоять знаки, ніхто їх не виконує. Дорожні знаки ці не виконують. Так, ви такі, сходите, то нічого, Петерсон, не просто. Добрий день, шановні присутні. Я представляю громаду вулиці Олевська. Там є багато новобудов. Я Каріна Олеся. І також поруч вулиця Кладінська, теж там, здається, багато-багатоповерхових будинків. Раніше, я так розумію, там був частний сектор і не було таке навантаження. І в нас виникла така проблема, що
інфраструктури. Приводи є, стаються, збиваються людей. Є навіть на Наумова, недавно був такий, ну, тяжкі травми людини були, тому що люди не дотримуються правил дорожнього руху і тому, що великий потік. Тому я хочу донести до відома комісії, що це проблема не тільки одної частини Новобілич, а Новобіличі, просто народні Сахалі, ми теж страждаємо від цієї проблеми. Мабуть, нам теж треба долучитися. Ми перекривати, звісно, нічого не збираємося, ми розуміємо. Ми просто просимо вважати на те, що це не тільки одна частина міста, району страждає. Дякую за увагу. Дійсно, зазначена проблема існує з 2014 року. Дорожні знаки, які були встановлені щодо забороненого руху, вони просто не виконуються. 11 січня в Святошинській районі місті Києві адміністрації була проведена нарада. З питань благоустрою та організації дорожнього руху було вирішено зробити вулицю Обухівського односторонньої. І було надано доручення Турсервісу встановити засоби щодо примусового зниження швидкості. Але я вважаю, що це така напівміра, яка не вирішить ситуацію, що дійсно там треба робити проєкт реконструкції вулиці Чорнобильській, зазначений проєкт в Київавтодорі є. Щодо програми соціально-економічного розвитку, у нас ця вулиця в цьому році стоїть на капітальний ремонт. Стосовно реконструкції, ви знаєте, що з цього року ми фінансуємо реконструкцію тільки за рахунок коштів дорожнього фонду. І зазначений об'єкт також був включений в кошти дорожнього фонду, був направлений на погодження до Мінінфраструктури і до Укравтодору. Я вважаю, що там проблем не буде, і у разі схвалення цього проєкту, то ми в цьому році почнемо роботи. Зараз на комісії присутній заступник директора «Київавтодор», можливо, він більш детальніше скаже щодо графіки виконання цих робіт. Дякую. У мене, Сергій, я просто задавав всім питання.
ситуації щодо всіх об'єктів. І наскільки мені відомо, Київавтодор підготував в п'ятницю презентації і передав Укравтодору. Будемо намагатися на цьому тижні отримати вже погодження. Сергій Кочур, Самопоміч. Я хотів би підтримати колегу Антоненко зі Свободи і представників громади, оскільки є користувачем цієї дороги. І насправді значна частина автомобілістів, які розуміють, з якими тиснями вони зустрінуться на Гостомельському шосе або на Житомирській трасі, починають використовувати інтенсивно Новоалпінську дорогу, яка привела в нікуди. Тобто свого часу її проклали, мріяли там запустити тролейбусний маршрут, але вона впирається в те подібне перехрестя, і потім сотні машин починають, як щури, розбігатись вправо і вліво, використовуючи і ґрунтові дороги, і дороги, які між будинками і в зоні приватного сектору. От, вулиця Осіння, вона одностороння, і раніше вона була двостороння, там взагалі був колапс, тепер вона одностороння, і люди, які рухаються в протилежному напрямку, їдуть через приватний сектор, через міжбудинкові приїзди. І розглядати цю проблему треба просто як системно, бо ми жертвою знову системи помилок, коли будується житло, а потім починаються вирішувати інфраструктурні проблеми, а не навпаки, як у всьому світі. Тому відповідь, що воно буде проєктуватись колись воно буде передбачено, вона не може влаштувати ні мешканців мікрорайону, ні нас, як депутатів. Треба передбачити тоді в коригуванні бюджету певну суму на проєктування і з'єднати, так як запропонував колега з громади, продовжити оцю хорду до перехрестя Єфремова Чорнобильська. То це треба передбачити зараз, але не відкладати, поки не повість дорожній фонд. Тобто ми знову займемо в наступний рік без будь-якого поліпшення. Це треба, воно навчора потрібно. Ця проблема актуальна вже 2 роки. Дякую. Сергій, все ж таки, мене запитання ще до ґрунтових доріг. Так розумію, що автодор він не досить поспішає брати їх на баланс, да? І відповідно робити тверде головне. Я не знаю проблематики саме цих ґрунтових доріг, але у нас дороги, якщо нові дороги, то бере на баланс не автодор, а районна в місті Києві державна адміністрація. І після того, як районна державна адміністрація бере на баланс, вона передає ШЕО відповідному району, і автодор може робити роботи. Стосовно цих доріг ґрунтових, то вони можуть входити до проєкту реконструкції. Проєкт реконструкції, якщо нам у Укравтодор на цьому чи на наступному тижні дасть погодження, то вже Київавтодор може проєктувати. У мене пропозиція. Цей проєкт може бути в Святошинській районній адміністрації пройти громадські слухання. І вся громада може долучитися і побачити, які саме вулиці зачіпає, які питання вирішує, не вирішує. Я коротку репліку. Ну, справа в тому, що раз хочу сказати, що питання реконструкції вулиці Чорнобильській не розв'язує цієї проблеми інфраструктурної. Ну, вона тричі буде залататися, Чорнобильська. Якщо вона залишиться в своїх нинішніх розмірах і в межах своїх, вона не вирішує цієї проблеми. До неї треба дотащити ту ділянку, про яку люди кажуть. Сереж, ви маєте на увазі капремонт. Капремонт не вирішує, реконструкція вирішує. Реконструкція шляхом з'єднання з іншою вулицею. Так? Ні. Білищі з'єднати з Новобілищами Чорнобильською вулицею. Подовжити реконструкції, чим це можна зробити? Капітальний ремонт не можна, реконструкція можна. Це є, то що ви кажете, це є реконструкція. Пан Сергій, ще раз хотів би ще зупинитись на вулиці Апофіївській. Ви казали, що не видали доручення до сервісу, зробити його одностороннє. Так. Покласти засоби обмеження швидкості. Підкажіть, будь ласка, коли це доручення було дано? У нас присутній заступник керівника сервісу Шарок. На наступному тижні. Погоджено з поліцією вже схема процесу. Я вичерпую.
стосовно Чорнобильська. У мене тільки Чорнобильська. До питання Ушакова, хто може відповісти сьогодні? Вона залишається червоній лінії ще в 88-му році. Журналі робили селяв ці будинки, там конкретно Фадєєва 3. Він залишився приватизована земля на червоних лініях. Чому це питання ніхто не піднімає? Вулиця Ушакова, з'єднання проспект Перемоги, з'єднання Угорєвича і обручну дорогу. Менше кілометра залишилося зібрати. Так, я розумію, що потрібно і Чорнобильську, і потрібно всі вулиці. Тому що коли відкривається Варшавська траса, попередника, як кажуть, відкрили, нікуди. На сьогоднішній день там дійсно катастрофа. Так що, будь ласка, хто може відповісти стосовно Чорнобильської, Чорнобильської Ушакова? Ми проживаємо 94 року на вулиці Ушакова. І всі вважають, що вулиця Ушакова – це вулиця. Ні. Одної чи іншої, тому я вважаю, що тут зазначено.
призначений питання повинні вирішитися